Сергію Іванову 40 років. З 2015-го він працює рятувальником. Служить у 2-й державній пожежно-рятувальній частині міста Миколаєва. Сергій розповідає про причини вибору професії. Фільмів, може, трохи передивився про пожежників. Багато фільмів. Тому я дійсно вирішив просто спробувати. Ну і ось так затягнуло. І вже 6-й рік я тут працюю. У вільний від роботи час Сергій займається кросфітом. Це методика фітнесу, в якому є вправо на силу та витривалість. Туди входять елементи важкої атлетики, пауерліфтингу, гімнастики, гирьового спорту, зарядки тощо. Кросфітом рятувальник займається з 2012 року. Брав участь на змаганнях з кросфіту у Києві та Кропивницькому. Були якісь проблеми зі здоров'ям спочатку. Я десь 3 місяці не ходив взагалі, не займався спортом. Були проблеми зі спиною, але оскільки у мене є багато добрих друзів, порадили, щоб я не лишав займатися спортом, тому що він підтримує організм. Той самий корсет, який тримає хребет, я почав потроху реабілітуватись. Більше таких, з гімнастичних вправ. Після того більш-менш 2-3 місяці пропрацював і вже запропонували кросфіт. Я спробував, загалом мені сподобалося. Одна з улюблених вправ в кросфіті у Сергія Іванова – трастер. Це штанга, в принципі. Делаєш присідання з виброса. Рятувальник Сергій Іванов також займається пожежним кросфітом. Чоловік неодноразово представляв свою частину на таких змаганнях, де здобував призові місця. Ті ж саму роботу, яку ми виконуємо в течение. Це та сама робота, яку ми виконуємо протягом доби. Це підйом по драбині, це гасіння пожежі, підйом важкої ваги вгору, якщо потрібно. Нормативів дуже багато, починаючи з того ж самого підтягування і бігу, і плюс там оперативне розгортання. 17 вересня є Днем рятівника. Сергій Іванов це свято не відзначатиме. Чоловік говорить, заняття класичним кросфітом приносить користь під час його роботи. Коли ти зі стволом, з рукавами підіймаєшся на якийсь там поверх, 8-й, 9-й, забігаєш в усьому, що на тобі. Це балон та бойовий одяг. І тобі кажуть, що хтось є в квартирі. Якщо він непритомний, тобі його треба винести. Мало того, що ти забіг вгору, ти витратив якісь сили. Тобі ще треба винести непритомну людину. Тому мені це допомагає. Я розраховую сили, як на тренуванні. Тут якось відпочити не вийде. Тут ти забігаєш на одному диханні, на другому ти одразу витягуєш людину і спускаєш її вниз. Олександр Гресь, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.